Дерев'яні нарди BMW – це класика в сучасному виконанні. Вишукані нарди прикрашені витонченими геометричними візерунками з емблемою BMW посередині. Ми можемо виготовити нарди під будь-яку марку вашого автомобіля, а також нанести малюнок або гравіювання, що зробить їх ще більш унікальними. Ця модель має розмір 60 на 30 см, що дозволяє грати як у довгі, так і у короткі партії. У комплекті світлі й темні фішки, а також кубики. Нарди виготовлені з натурального дерева липи та оформлені ручним різьбленням, та стануть приголомшливою прикрасою вашої оселі. Витончена різьба додає неабиякого шарму під час гри, роблячи її ще більш захопливою та естетично приємною. Вони будуть чудовим подарунком для батька, друга чи чоловіка, підкреслюючи ваш вишуканий смак і увагу до деталей. Замовляйте на нашому сайті або за вказаним номером на екрані.